Всім привіт! Мене звати Дар'я Добричева і ви на моєму каналі. Для дослідження неба астрономи вибирають місце для обсерваторії подалі від міста. Як, наприклад, головна астрономічна обсерваторія. Коли будувалась 80 років тому, це було на околицях міста Києва. Якщо не за містом, то бажано в горах, як, наприклад, Кримська астрофізична обсерваторія. Або ще одна українська обсерваторія на піку Терскол. Це все обсерваторії. Але що робити, якщо ви не астроном, у вас немає телескопу, а Всесвіт ви хочете досліджувати? Потрібно виїхати подалі від міста. Де будете ви, ваші очі та головне темне місце, з якого видно небо? І я вас прошу, не вмикайте телефон. Світло від телефону зменшить вашу здатність на деякий час бачити в темряві. І ви витратите деякий час для того, щоб знову адаптуватися. Коли почне сідати сонце, за декілька хвилин ви помітите першу зорю, що сходить, а потім ще одну і ще, і вже через годину небо буде всіяне зорями. Люди з гарним зором можуть побачити від 6 до 10 тисяч зір. Деякі з них тьмяні кулі, тоді як інші – монстри, що випромінюють стільки світла за одну секунду, скільки сонце випромінює за один день. Всі зорі знаходяться на різних відстанях від нас. Чим далі зоря, тим, здавалося б, тьмянішою вона буде. В принципі, так і є. Деякі найяскравіші зорі на небі яскраві тому, що вони знаходяться близько до Землі. Інша половина знаходиться набагато далі, а є ті самі монстри, що лишаються неймовірно яскравими на дуже-дуже далеких відстанях від нас. Перший, хто створив зоряний каталог, був Гіпарх. Приблизно 150 років до нашої ери Гіпарх запропонував систему, названу величинами, або, як називають астрономи, магнітуди, де найяскравіші зірки були першої величини, наступні менш яскраві другої величини і так до шостої, до найтьмянішої. Оскільки сьогодні у нас є інструменти, такі як телескоп, за допомогою якого ми можемо бачити ті зорі, які неможливо побачити очима, ми використовуємо не лише ці шість величин, а й мінус величини, так же само і більше, ніж шість, і дробові частини. Наприклад, є два інструменти для дослідження Всесвіту – телескоп Габбл і ваші очі. Є дві зорі. Одна найтьмяніша для вашого ока, тобто така тьмяна, що тьмяніше за неї ви більше не побачите. І найтьмяніша для телескопу Габбл. Різниця яскравості між цими зорями – 10 мільярдів разів. Для більш наочності давайте зробимо дуже грубий приклад. На Землі проживає 8 мільярдів людей. То це, якщо порівняти одну людину і все людство. Але пам'ятайте, що зараз ми говоримо про видиму зоряну величину, а не абсолютну. Своєю назвою вона вже говорить, що це та, що ми бачимо на око, або за допомогою телескопу. Але видима зоряна величина не дає нам розуміння про справжню потужність зорі, бо не враховує відстань до неї. Наприклад, свічка, що горить поруч, краще освітлює текст, ніж лампочка з великої відстані. А от абсолютно зоряна величина – це та сама величина, яка дає інформацію нам про потужність зорі, бо вона враховує відстань до неї. Вона показує, яку б мала яскравість зоря, якби вона знаходилась на відстані 10 парсек, або приблизно 32 світлових роки. Цікаво, що рецептори в наших очах дарують можливість бачити неймовірне різноманіття кольорів. Але все ж таки вони не дуже чутливі до світла. І тільки найяскравіші зорі можуть впливати на них. От давайте подивимось на дуже яскраві зорі, наприклад, Вега. Вона виглядає блакитною, а Бетельгейзе – червоною, Актур – помаранчевий, Капелла – жовта. Ці зорі дійсно мають такі кольори, тоді як усі тьмяніші зорі виглядають білими. В наступних відео ми ще поговоримо про прилади, які встановлюють на телескоп, щоб отримати більше інформації про зорі. А я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваших космічних вподобайок, ваші запитання і всім па-па!